Американець протягом 30 років підпирав двері дуже цінним метеоритом. Вартість його становить 75 тисяч доларів. Власник отримав його разом із будинком. Попередній господар розповів йому, що ще в 30-х роках цей метеорит впав на його ділянку. Об'єкт отримав назву «Едмор». Це залізо-нікелевий камінь. Камінь вагою 10 кілограмів із вмістом нікелю близько 12%. До речі, 10% з отриманої суми за продаж метеориту американець пообіцяв передати кафедрі наук про Землю та атмосферу.